вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. 145-й день російської агресії і 145-й крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі у випуску. Троє загиблих, ще 16 поранених, а ще потрощені будинки, магазини та автівки. Дніпро поступово оговтується після ракетної атаки російських окупантів. Вулиця професора Володимира Пилишенка замість Таганроської. Відкритий продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Годують, допомагають притулкам та евакуюють тварин з гарячих точок. Так, від початку російського вторгнення працюють волонтери зооцентру Дніпра. Про це та інше більш детально. Наша область знову під ворожим вогнем. Окупанти обстріляли Синельниківський район, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ракета поцілила в елеватор, ще один удар прийшовся по шкільному подвір'ї. Там пошкоджені фасад та покрівля місцевого ліцею. Вибито понад півсотні вікон. На території рятувальники знайшли вирву діаметром 7 метрів та глибиною 5 метрів. Крім того, агресор поцілив у приватні подвір'я. Попередньо люди не постраждали. Ця атака – чергове підтвердження. Російська армія – армія терористів. Ракета вдарила по елеватору, зруйнувавши склади з пшеницею, просом та соняшником. Знищено більше 5 тисяч тонн зерна. На території підприємства рятувальники знайшли воронку діаметром 5 та глибиною 2,5 метри. Загалом за 144 дні війни Росія запустила по Україні понад 3 тисячі крилатих ракет. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Водночас кількість артилерійських та інших снарядів, якими армія агресора обстрілює українські міста та села, неможливо порахувати. Але точно можливо притягнути до відповідальності всіх російських воєнних злочинців. Кожного колаборанта, усіх, хто відповідальний за терор. Це буде зроблено, підсумував гарант. Троє загиблих, ще 16 поранених. А крім того, потрощені будинки, магазини та автівки. Такі наслідки вечірньої атаки на Дніпро 15 липня. Тоді наші військові збили 4 із 6 ракет. Що бачили містяни того вечора і як вони оговтуються від наслідків руського міра, дивіться в нашому сюжеті. Ось так техніка вже потроху згрібає сміття. Посеред вулиці – вирва, а навпроти – розтрощений будівельний магазин. З іншого боку – житлові будинки. З вибитими шибками та дверима до своєї квартири нас проводить Мамет. Під час першого вибуху він був на балконі, каже, дивом вижив, хоч і трохи оглух. Смотрите, вот он передо мной буквально метр, как бы, он как бы мне сейчас по носу даст. Типа такой, я его видел. Я не успел делать, и получается, миг же упал же туда же, меня отсюда выбросил туда. Еще повреждал немножко царапин, это ерунда. И встал, я сам с собой говорю, я не понял. И второй раз, и третий раз. И потом я лег полностью на пол. Вот смотрите, здесь нету, там нету. Ось з тої сторони це не вибило, упала, от там вибилось. Свій зруйнований магазин оглядає і підприємець Максим. Каже, ще вчора був бізнесменом, а сьогодні підраховує не прибутки, а збитки, завдані руським міром. Дуже багато постраждало і товарних запасів, і обладнання, і не було людей. Хлопці, дівчата закінчили зміну у 8-й вечора. А вибух стався в 8:58. Нікого не було, слава Богу, всі живі, здорові. А от Олександр, хоч і не серед постраждалих, прийшов допомогти колезі по роботі. Проте, каже, і сам бачив, що там того вечора відбувалося. Тоді, розповідає, зі знайомими саме виходили з гаража. Ну, не громко хлопнуло, бачили, що облако ПВО. Ну, і потім ребята кажуть, вон ракета полетіла. Я поки всматривався, воно вже прилетіло. Клуби огня от там було. І потім сюди прилетіло. По Дніпру 15 липня окупанти випустили 6 ракет. 4 з них збили наші ППО. Інші влучили у промислове підприємство та впали на вулиці поряд. Троє людей загинули, постраждали 16. У травмованих – осколкові поранення, струс мозку та рани очей. 9 громадян отримали амбулаторну допомогу і 6 громадян потребували госпіталізації. На дану хвилину двоє громадян знаходяться в лікарні швидкої допомоги, двоє у головному центрі, двоє в 16-й лікарні.
Також був пошкоджений магістральний водогін. На місці працювали представники різних служб. Людей з понівечених будинків обіцяють переселити. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі наразі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу. За підрахунками комунальників, постраждало до 25 будівель. Деякі оселі зруйновані практично вщент на 90%. У багатьох помешканнях повилітали шибки, пошкоджені двері, потрощено скло у вікнах. Зараз фахівці замінюють двері у квартирах, замірюють віконні рами. Встановлювати скло розпочнуть 19 липня. Відновлять і сходові майданчики. Там, де це є тільки заміни скла потребує, вже всі стікла поміряні, вирізані. Завтра буде вже остекління буде проводитись на тих домах, будівлях. Там, де, от, ось, ну, бачите, будівлю знімете навпроти, де багато пошкоджених металопластикових вікон, будуть заміни тільки на металопластикові. Це 22 вікна зараз нарахували. На даний момент ми производимо замір оконних прийомів. Для чого це робиться? Були повреждені стекла наружні. Заміряємо для того, щоб цей стеклопакет можна було привезти сюди і замінити целиком. Если же нам не получится заменить его уже на существующие установленные оконные рамы, поскольку деформация от взрыва была, соответственно, то придется менять его полностью, целиком. Все три, всю секцию придется заменить. Навіть у перші жахливі хвилини після вибуху дніпряни не втрачали людяності та почуття турботи. Мешканці одного з будинків, що опинився в епіцентрі ракетної атаки, врятували від смерті голубів. На подвір'ї одна з мешканок знайшла постраждалого і знесиленого птаха. У пернатого обгоріли крила. А ще з одного крила витягли металевий уламок. Птаха забрали додому. Ще одного голуба з обгорілими крилами місцеві дітлахи знайшли сьогодні. Вот сейчас сын расскажет, они с папой занимаются лечением. Правда, папа хочет из них шашлык сделать, но дети не дают. Мы сразу после взрыва вышли смотреть, возможно, кому-то помощь нужна. И они бегали, пищали, вот этот бегал, пищал. Эту только что нашли, ее бежали остальные. Вот. В целом он нормальный, все у него на месте, только крыло, вот, перья, видите, вот уже вылетают. Наложили шину, обрабатываем рану. Вот. Думаем, будет, не будет летать. Жизнь человеческая и не только, превыше всего. Мабуть, собакам було легше. Так описує час, проведений у полоні українці, які змогли повернутися додому. Днями їх морили голодом, не давали води й катували. Про життя в полоні розповів у прес-центрі відкритого дніпровський волонтер Ігор Талалай. До війни хлопець виготовляв меблі, та коли на українську землю прийшли окупанти, став волонтером. Допомагав українцям виїжджати з небезпечних регіонів. Під час однієї такої подорожі хлопець і сам став заручником орків. Коли його схопили російські військові та поліціянти так званої ДНР, він намагався вивезти людей з окупованого Маріуполя. Декілька місяців нестерпних тортур згадує із болем. Радіє, що залишився живим. На виїзді з Маріуполя на блокпості мене поліція ДНР і військові РФ витягли з машини. Їм не сподобалось мій вираз обличчя і не сподобались мої уги. Ну, ти не відчуваєш себе людиною взагалі. Це постійне відчуття провини за щось, за те, що ти нічого не зробив. Постійне відчуття страху, моральний тиск, фізичний постійний тиск. Як такової ненависті немає. Це щось там, знаєте, це глибше. Це вже, як ти його не сприймаєш як за людину і цих людей. І бажання вже перемогти просто в цій війні, а конкретно до людей немає. Ще один дніпровський волонтер наразі зниклий безвісти. Майже три місяці рідні та друзі розшукують Сергія Табачука. Чоловік не виходить на зв'язок з 19 березня. Саме в цей день Сергій поїхав на власній автівці разом з евакуаційною колоною до Маріуполя, аби вивезти звідти мирних мешканців. За непідтвердженою інформацією, зараз він у полоні. На будь-яку інформацію про свого брата чекає В'ячеслав Воливач. Коли вже зв'язок з ним зник, я узнав, що він поїхав в Маріуполь, і ми почали пошуки. Пошуки, ну, ми знали, де його заарештували. Була така інформація, що його направили в Оленівку в колонію,
була інформація, що його там в якоїсь школі тримають, але зв'язку з тою територією у нас немає. Допомога для переселенців. Кам'янському вокзалу передали 50 продуктових наборів для підтримки людей, які евакуюються зі сходу України та транзитом проїжджають через місто. Кам'янське вже втретє передало таку гуманітарку. Представники міськради кажуть, надважливо підтримати людей, які опинилися у скрутному становищі. У наборах – вода, засоби гігієни та харчі. Зокрема, крупи, олія, цукор, кава, вермішель, м'ясні консерви. Ці продукти поживні і мають тривалий термін придатності. Громада продовжує надавати підтримку і в черговий раз ми надаємо таку підтримку вокзалу для того, щоб громадяни, які опинилися в складних життєвих обставинах, особливо це жінки з дітьми, люди похилого віку, люди з інвалідністю, щоб коли вони тримають свій шлях через Кам'янське, вони мали змогу отримати перші необхідні речі. Понад 16 мільйонів злотих вже зібрали поляки на безпілотник для України. Це 74% від необхідної суми. Нагадаємо, акцію «Купимо Україні Байрактар» у Польщі запустили 28 червня. Політолог і журналіст Славомір Сіраковський, який організував збір, розраховує до кінця липня назбирати 22,5 мільйони злотих. Це понад 5 мільйонів доларів. Відомі поляки – режисери, актори, журналісти, науковці, громадські діячі розміщують у соцмережах заклики долучатися до акції. А наші польські колеги знімають про збір репортажі та заохочують поляків перераховувати кошти на зброю для ЗСУ. Поляки не лише збирають гроші на безпілотник та дрони, а й проводять акції на підтримку України в її боротьбі проти окупантів. Зокрема, цими вихідними у Варшаві небайдужі поляки та українці зібрались на мітинг під російським посольством. Люди вийшли на протест проти країни-агресорки з вимогою до світового суспільства – визнати ЕРФІ спонсоркою тероризму. Терористи! Під гаслом «Russia is a terrorist state» пройдуть 52 мітинги у 48 містах світу. Про це повідомили організатори у Telegram. Їх планують провести до кінця липня. Акції пройдуть у більш ніж 20 країнах світу. Зокрема, у Франції, Ізраїлі, Естонії, Литві, Латвії, Швейцарії, США. Інформацію про мітинги можна знайти за хештегом «Terror Russia, Russia is a terrorist state». Мета акції – затвердження статусу Росії як держави-спонсорки тероризму на світовому рівні. Позбавитись всього радянського та російського. У Дніпрі з початку війни змінили назви вже більш ніж 70 вулиць. Серед них і Таганроська в Амурно-Дніпровському районі. Вона тепер носить ім'я професора Володимира Полишенка. Він прожив складне життя, та воно було пов'язане з Україною. Відкритий продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів у Дніпрі. Про доброго друга міста Полишенка і як реагують люди на дерусифікацію Анастасія Вільхова розповість. Перші перейменування у Дніпрі стартували у 2015 році. Тоді Дніпро попрощався з вулицею Комсомольською, сквером Ілліча, провулками братів Трофімових та Дзержинського. Загалом майже 250 назв есересерівського спрямування. В радянські часи до Другої світової війни йшла масова така більшовизація і комунізація. Навіть якщо вулиці не мали якогось антирадянського сенсу, їх перейменовували у радянський лад. Так, щоб створити свою радянську пропаганду, яка просякала повністю суспільство від радіо, кіно, так і до назви топонімів, так назви вулиць. У робочій групі міської комісії з топонімізмів наголошують, у планах на наступні 2 роки перейменувати ще майже 400 вулиць. Та поки комісія вирішує, яка вулиця буде наступною, деякі топоніми вже українізували. Серед таких і Таганрогська. Нині вулиця носить ім'я Володимира Пилишенка.
Лисенка. Володимир Пилищенко був людиною, яка дуже тісно пов'язана з нашим містом. Справа в тому, що він мав величезний сентимент до Дмитра Яворницького. Він вважав його своїм натхненником. І оскільки Володимир Пилищенко був колекціонером книг, то під час візиту Бориса Філатова до Рочестера, це Сполучені Штати Америки, у них була зустріч, і Володимир Пилищенко запросив нашого мера до свого дому. Мені пощастило там бувати. Повірте, це будинок повністю набитий книжками. Ну, власне, результат, коли все життя людина колекціонувала книги. І професор Пилищенко запропонував Борису Філатову подарувати цю бібліотеку для нашого міста. Книжкова колекція Пилищенка в Центральній бібліотеці Дніпра налічує 8 тисяч книг. У 2019 році пан Володимир Васильович став фундатором міської книгозбірні української діаспори. Він передав Дніпру частину своєї колекції унікальних і історично важливих книг та видань, які друкувала українська діаспора в різних країнах світу. Це бібліотека, де представлена так звана діаспорна література, тобто література, видана українською діаспорою в тих країнах, де вона, власне, живе. Канада, США, зрозуміло, в першу чергу Бразилія, Аргентина, Німеччина, Австрія, тим словом, де живуть українці, де вони видають, читають книжки. Ми отримали дві партії. Одна партія за його життя – це ті книжки, які він сам за допомогою Олега Репана прибирав і нам передав. Це перша партія – 5 тисяч книг. І потім вже після його смерті ще нам 3 тисячі книг прислала його родина. Унікальна колекція ще й тому, що серед книжок і ті, що видавалися на початку 20-го століття, і сучасна література. Цінності книжкам додає ще й те, що деякі примірники мають і підпис авторів. Якщо ми згадуємо про найцінніші книжки в нашій колекції, то хотілося б показати, наприклад, цю книжку. Це Василь Барка «Океан». Книжка подарована професору Володимиру Пилищенку, власне, від самого автора. Тобто такі книжки з автографом авторів теж для нас надзвичайно цікаві і цінні для нас. Аби дізнатися, що думають дніпряни з приводу перейменування, знімальна група «Відкритого» поїхала на вулицю Пилищенка ще місяць тому та Таганроську. Та й дивом натрапила на найстарішого мешканця вулиці. Анатолій Григорович мешкає тут з пелюшок. І хоча чоловік 84 роки прожив на Таганроській, до дерусифікації ставиться позитивно. Я хоча тут і родився, ну, рік я був в окупації при німцях. Якби це так, я от сам собі думаю, якби це так, мій дід розмовляв би про німецькому. Ну як це так? Ну як це так? Ми на чужій мові розмовляли. На чужій мові. Ну як це так? Оце мені. Ми на Україні живемо, ми повинні на українській мові розмовляти. Росія сама робить все, щоб на території нашого государства состоялась дерусифікація. Ви це робите за одно покоління. І навсегда. Жодних проблем з заміною документів, запевняє міська влада, жителі перейменованих вулиць не матимуть. Зміна назв в електронному форматі, тому для цього не потрібно нікуди ходити, а тим паче оплачувати. Нові адресники з'являтимуться поволі, а ось це вже мають робити самі мешканці, керуючі компанії ОСББ та ЖБК. Анастасія Вільхова, Влад Смичков, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Леся Українка замість Олександра Пушкіна. У Дніпрі збирають голоси за чергове перейменування. Петиція про зміну назви проспекта з'явилась на сайті місцевих петицій. Автори наголошують, Пушкін заперечував державність України, називаючи її Малоросією, тому немає потреби в зберіганні таких пам'яток. Окрім назви проспекту, у місті пропонують зняти пам'ятник Пушкіну та поставити замість нього пам'ятник відомій письменниці Лесі Українці. Голосування стартувало 16 червня. Наразі петицію підтримали майже 500 дніпрян. Збір підписів фінішує наприкінці серпня. Ще є майже 2 місяці. Аби петицію розглянула міська влада, вона має набрати 3000 підписів. Вибираємо новий ескіз поштової марки. «Укрпошта» ініціювала голосування за нову марку, що представлятиме Україну на конкурсі «Post Europe». Його тема – «Мир – найвища цінність людства». 6 ескізів підприємство поштового зв'язку розмістило на своїх сторінках у соцмережах. Їх обрали із сотень листів з роботами, які прислали до редакції. Переможець змагатиметься на міжнародному конкурсі з іншими учасниками і матиме шанс побачити свою ілюстрацію у випусках усіх країн-членів.
членів Всесвітнього поштового союзу. Проголосувати можна в коментарях під публікацією, вказавши номер ескізу, який сподобався. Дедлайн голосування – 22 липня. Перед українцями важлива місія – вибрати одну ілюстрацію, яка передаватиме весь біль та сміливість українців, які виборюють своє право на життя та свободу. Вчитися не пізно, а вдосконалювати знання й поготів. У Дніпрі працює мовний клуб «Прокачай українську». За слухачів – бібліотекарі та педагоги музичних шкіл. Вони першими взялися покращувати солов'їну. Збагачують українську фразеологічними виразами, урізноманітнюють синонімічним рядом, виправляють лексичні помилки. У мовному клубі свої знання вже прокачали понад 200 людей. Лекції безкоштовні. Оскільки ми викладаємо зараз дорослим вже людям, які вчилися в школі, вони знають українську мову, тому, звичайно, ми приділяємо увагу деяким тонкощам української мови. Це такі питання, як уникнення лексичних помилок, уникнення граматичних помилок, поширення свого лексичного запасу, вживання числівників в своїй мові, правильно вживання числівників разом з іменниками. Вживання числівників на визначення години, да, котра година. В першу чергу навчатися, вивчати мову, зокрема рідну мову, ніколи не пізно. І завжди є можливість вдосконалюватись та дізнавати щось нове. Тому мову не просто потрібно знати, її потрібно знати так, щоб не мати ніяких проблем під час викладання, не мати ніяких проблем під час спілкування. Прибрали сміття, допомогли довкіллю. У Дніпрі каякери разом із співробітниками департаменту парків та рекреації міськради почистили берег річки і звільнили його від водоростей. Велике прибирання провели поблизу скверу Прибережний на Перемозі. Кажуть, там останнім часом намило багато зелених рослин, через що вода стала застоюватись. А це, у свою чергу, могло пришвидшити цвітіння річки. Коли падає рівень води, то із-за водорослі, яка відбилась від берегу, яку чистили там рибаки для свого місця, її прибиває до берега, і вода починає цвісти і дає неприємний запах. І це незручно, коли сам відпочиваєш у парку. Минулорічна акція проходила на Монастирському острові парку Шевченка. Ми прибирали берегову частину острова, було зібрано дуже багато сміття. Наша задача – поліпшити екосистему, щоб наша річка не цвіла завчасно. Забезпечують кормом, допомагають притулкам для тварин, а ще евакуюють чотирилапих з гарячих точок України. Все це про роботу Центру допомоги тваринам Координаційного штабу волонтерів Дніпра. Працюють тут з перших днів війни. Роботи, кажуть, вистачає. Як рятують пухнастих переселенців та чим можна допомогти волонтерам – далі в сюжеті. Приймають звідки, відвантажують та розвозять корм для тварин і допомагають прихисткам. Один з головних напрямків роботи в Центрі допомоги тваринам Координаційного штабу волонтерів Дніпра – допомога переселенцям, які евакуювались разом зі своїми котиками та собачками. За смаколиками для своєї моркотухи прийшла переселенка з Донеччини Ганна Дубровська. Гуманітарна допомога для людей є, а тваринам вона також потрібна. Не всі ті коти їдять рибу або ще щось, вони звикли до корму. Інші не їдять, потрібно їм теж допомагати. Я їх багато дуже залишилося. У нас є кішка, звати її Аліса. От, Вайбер, здається, побачила онлайн форму реєстрації на поміч саме тваринам. Заповнила і от сьогодні отримала. Щоб отримати ласощі для свого пухнастика, треба зареєструватись онлайн. В анкеті зазначити особисті дані, звідки приїхала та для кого корм. Волонтери кажуть, їжею допомагають небайдужі та колеги з різних країн. За час роботи видано понад 23 тонни корму. Це саме корм. Окрім того,
Здебільшого це гуманітарна допомога, яка йде з країн Європи, Польща, Бельгія, Німеччина, Франція. У нас це найбільше такі були. Також у нас є місцеві меценати, які за свій кошт викуповують і передають нам корм. Також у нас є домовленість з виробництвами, які віддають нам, наприклад, там свинячі кістки, шкіри і так далі. А ще волонтери штабу не проходять повз вуличних пухнастих, адже з початком війни кількість тих, кого покинули або хто залишився без господарів, росте з кожним днем. Так, наразі в зооцентрі з'явилися декілька пухнастих талісманів, які розрада для волонтерів. Якщо ми говоримо про гошу, це папуга, власниця якого поїхала до Європи, вона переселенка, не пам'ятаю звідки, але вона зараз знаходиться за кордоном і скоро має повернутися, аби забрати свого гошу додому. Це, наприклад, хом'як, його звуть Нагіц, і закривалася у зв'язку з війною клініка, де він був на утриманні, і ми вирішили, що йому буде краще з нами, у нас дуже любляча родина. Рятують пухнастих переселенців із різних куточків України. Волонтери штабу співпрацюють із прихистками для тварин. Здебільшого чотирилапим вже вдалося знайти нових турботливих господарів, як і байрактарчику. Йорку 5 місяців. Його на початку війни врятували з харківського розплідника. Перед маленьким не встояла волонтерка Кристина. Тепер він мешкає в її родині. У нього було ще братик і сестричка. Вони також живуть в моїй сім'ї, у бабушки, у тьоті. Вот. А этот достался именно нам. У него с рождения, из-за того, что они сидели там практически в одной коробке все, и там были и крупные собаки, и мелкие, и у него была сломана лапка буквально там в первые месяца его жизни. Лапка срослась неправильно, и он теперь у нас паралимпиец. Он на трьох лапках бігає. Ну, як би йому це не мішає. Роботи, кажуть волонтери, більше з кожним днем. Ще чимало притулків для тварин потребують ремонту та покращення умов для перетримки пухнастиків. Крім того, центру допомоги тваринам потрібні корм та медикаменти для чотирилапих. А ще є такі, які в нас питають навіть, аби прийти погуляти з тваринами. Коли багато їх, їм не вистачає уваги, і тобто навіть така допомога посильна кожному. І навіть і дитина, яка може спілкуватись, це і психологічне розвантаження таке. І будівельні матеріали, що стосується саме будівництва у притулках, так, це регулярна у нас потреба. Тож, якщо бажаєте допомогти, звертайтесь у координаційний штаб волонтерів Дніпра. У телеграм-каналі зооцентру завжди актуальна інформація. Або ж телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Волонтери будуть вдячні за будь-яку допомогу. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Польща спростила правила в'їзду з тваринами біженцям з України. Починаючи з вихідних, українці з чотирилапими мають дотримуватись лише трьох правил для перетину кордону. Тварина має бути чіпована, мати дійсний ветеринарний паспорт європейського зразка та бути вакцинована від сказу не раніше дати мікрочіпування. Ветдокумент видають у Держпродспоживслужбі, тож тепер польські митники і ветслужби більше не вимагатимуть довідку про стан здоров'я тварини та результати тестування на рівень антитіл від сказу. Однак, якщо біженець з твариною прямуватиме далі в інші країни, де таке тестування необхідне, його можна зробити в Польщі власним коштом. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми мужня країна, Україна.